Родини загиблих добровольців АТО півроку не можуть отримати одноразову грошову допомогу. Постанову Кабінет міністрів ухвалив у квітні, однак коштів досі не виплатили. У чому причина затримок та коли допомогу нарешті виплатять? Дізналася Тіана Бурей. Фотографії, пам'ятні нагороди та кіт Малиш – це все, що нагадує Юлії про її чоловіка. Антон до початку бойових дій на Донбасі працював фотографом. Під час Революції Гідності пішов у самооборону. Спочатку на Донбас їздив як військовий фотограф. З однієї поїздки повернувся вже зі зброєю. Воював у складі добровольчого батальйону. Ребята попали в засаду при виїзді на завдання. Їх розстріляли просто колону. Тіла нескольких там ребят моєго мужа, ще одного Антона, залишилися на сепарській території, а тіла лежали цілий місяць. Змогли забрати їх тільки через місяць. Ну і, відповідно, хоронили ми в закритому гробу, тому що там одні косточки були. Отак. Ну а потім почалась моя війна. Майже два роки Юлія намагалася отримати статус члена сім'ї загиблого, бо Антон поїхав на Донбас добровольцем. Тепер жінка воює з чиновниками, щоб отримати хоча б разову грошову допомогу. А це за урядовою постановою для родин загиблих – близько 600 тисяч гривень. Для інвалідів від першої до третьої групи – від 180 до 360 тисяч. Рішення, скільки сімей отримують разову допомогу, ухвалювала міжвідомча комісія Держслужби у справах ветеранів війни. Міжвідомчою комісією, яка створена при Державній службі у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, прийнято рішення про надання одноразової грошової допомоги 56 учасникам антитерористичної операції, які загинули, це родинам. І 31 особі, які отримали інвалідність. За цією програмою прийнято рішення на понад 43 мільйона гривень для цих осіб. Постанову Кабмін ухвалив ще у квітні. Документи родини добровольців подали влітку та виплат досі не отримали. Допомогти просили громадські організації та волонтерів. Президент громадської організації «Юридична сотня» Ірина Лоюк каже, затримки виникли на рівні міністерств. Після прийняття кабмінської постанови в травні одразу ж були прийняті рішення щодо виплати одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих та інвалідів. Однак з того часу, це травень, вже у нас грудень, виплат ще не відбулося. Документи передалися Мінсоцполітики до міністерств, які повинні узгоджувати це питання. Однак на рівні Міністерства економічного розвитку документи були затримані. На наш запит у Мінекономрозвитку відповіли. Проєкт розпорядження погодили та передали на розгляд до Кабміну. Рішення про надання коштів міністри ухвалили тільки цієї середи. Документи знову у Мінсоцполітики. Його очільник Андрій Рева каже, гроші родини отримають ще до кінця цього року. Ці кошти виплачуються за рахунок резервного фонду, тому їх готували Міністерство економіки. Потім вони постанови ці прийняті, тепер вони будуть перераховані нам, а ми будемо перераховувати вже для виплати їх на місця. До кінця року. Тіана Бурей, Олександр Самойлов, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.